Друзі, всім привіт, з вами Денчик. Настав час цікавих історій. Хто слідкує давно за моїм каналом, може пам'ятати, що більше 3 років тому, а саме 3,5 роки тому, я виклав на канал відео, де я робив так званий вічний тераріум, де у цій ємності я герметично закрив деякі рослини, і як виявилось, окрім рослин, сюди потрапили мініатюрні черв'ячки, комашки усілякі, і там нагахвостки, і клопи, здається. Коротше, всяляка живість. Потім через рік я зняв відосик на канал, як це розвивалося. Можете теж подивитися на каналі, хто не бачив. А хто бачив, можете передивитися, там доволі цікаве відео. От, і вже пройшло 3,5 роки. В мене було ще відзняти матеріал, що було з цим так званим вічним тераріумом через 2 роки. Але так сталися обставини, що не вдалося змонтувати то відео. Коротше, матеріал пропав. А потім не було коли знімати, і ось дійшли нарешті руки. І тим цікавіший наш експеримент, тому що з моменту герметизації оцієї ємності пройшло 3,5 роки. Візуально може здатися, що там все погано, але насправді там досі ще вирує життя. Там є мох, котрий ще досі живий, там є черв'ячки, і там навіть ще залишились нагахвостки. Може там ще хтось є, але зараз дуже спекотно на вулиці, ну і в приміщенні так само. І тому, може, вони десь поховалися. Але до чого це я? До того, що експеримент я вважаю вдалим. Тобто в закритій ємності може бути своє життя на протязі тривалого часу. Тут сформувалася своя екосистема, і це все працює. Але я думаю, що прийшов час завершувати цей експеримент, тому що далі вже трансформації не такі явні, і, ну, я не знаю, це треба дивитися раз на рік туди, щоб щось помітити, якісь зміни, я так думаю. Тому було прийнято вольове рішення вскривати оце верхнє скло, але мені в голову прийшла одна цікава ідея. Я не буду це все витягати, я тільки вскрию, помию скло, ну навіть не все, тильне скло я не буду мити, щоб це був такий антураж, зберігся. Помию тільки переднє скло, щоб було легше за цим ділом нас спостерігати, і перетворю це все на акваріум. Просто додам води, посаджу сюди кілька, може, десяток равликів. У мене якраз в акваріумі з рибками є равлики-ампулярії. Я їх сюди посаджу. І подивимось, чи адаптуються, по-перше, равлики до нового середовища, а по-друге, чи взагалі можна буде поєднати те, що тут живе, з водою, і як воно все буде, може, щось еволюціонує і виросте якась нова форма життя. Коротше кажучи, експеримент продовжується. І будемо перетворювати вічний тераріум на вічний акваріум. Так, саме на вічний, тому що я планую в майбутньому ще і герметизувати цей акваріум. Ну, якось так. А ви слідкуйте